Ми ретельно відбираємо кращі ідеї, пильно доглядаємо їх, вивчаємо. А потім перевіряємо на міцність. Це рекламна кухня. Перша в Україні програма про рекламу. Пройтись віртуальною квартирою, переміряти асортимент одягу, навіть не роздягаючись, або попистити хижака прямо посеред торгівельного центру. Доповнена реальність. Новинка від рекламістів-винахідників. Прямо зараз у рекламній кухні. Янголи падають з неба і залицяються до простого хлопця. Усі чоловіки про таке і мріяти не можуть. Акс взяв і втілив потаємне бажання британських хлопців. Таке щастя звалилось на них прямо на лондонському вокзалі. Насправді ніяких падших янголів немає. Це технологія доповненої реальності. Чоловік, в принципі, так як це відбувається через якісь устройства, він розуміє, що це не настояще. Но відбувається такий ефект того, що це відбувається зараз, прямо на його очах. И происходит, как воспринимает человек, это что-то невозможное. Такого не может быть. Ще як може? Все дуже просто. Камера ловить зображення та прив'язує до нього новий об'єкт, який реагує на рухи людини. Чоловік взаємодіє з несуществуючим персонажем прямо там, да, в реальному часі це все відбувається. Тому це називається доповнена реальність. Тобто це реальність, яка має якесь своє доповнення. Подібну акцію влаштував канал National Geographic у торгівельному центрі. Замість янголів люди могли взаємодіяти із дикою природою. Людям роздавали картки. До них були прив'язані певні персонажі, якими можна було керувати. Доповнити реальність кожного глядача – справа не дешева. Таке можуть дозволити собі тільки найкрутіші бренди. Ну, цей проєкт стоїть дуже багато і складається він із нескольких смет. Це, во-первых, звісно, розробки програмні, ну, які, да, частичні. Тобто, кожен сюжет – це окрема програмна розробка. Вот, это, конечно же, креативная составляющая. Это сам ивент, то есть то, что это было сделано в торговом центре, сняты площади, поставлена аппаратура и так далее, и так далее, и так далее. Ну, конечно, это, ну, сотни тысяч. Вистави в торгівельних центрах та вокзалах – тільки один з багатьох способів, як можна використовувати технологію доповненої реальності. Особливої популярності набирають інтерактивні примірочні. Бренд Ray-Ban пропонує випробувати увесь асортимент окулярів прямо на сайті. Через веб-камеру програма фіксує ваше обличчя і надягає окуляри. Ліка та Альона також мають в своєму арсеналі проєкт із доповненою реальністю. В їх випадку ви можете приміряти на себе цілу квартиру. Якщо раніше чоловік мог вибирати квартири по планіровкам, то сьогодні він може взаємодіяти зі своєю квартирою, він може по ній ходити, він може двигати в ній стіни, він може розміщатися на мебелі, в якій він буде жити в майбутньому. И, в принципе, он может всячески ощутить себя в реальном времени в своей будущей квартире. Для цього достатньо закачати програму в телефон. В цьому каталозі за кожною квартирою закріплена програма. Для України такі проекти – новина, тому усі подробиці – великий секрет. Але дівчата запевняють – це буде круто. Це зараз найбільше, найактуальніший тренд в рекламі, коли ти сам повинен щось зробити, щоб отримати сообщення. Ну, как в любой психологии, да, настроено. То есть, если ты что-то делаешь, чтобы что-то получить, ты придаешь этому большее значение, и оно вырастает в значимость.